Із війни додому сотні черкаських правоохоронців повернулися з буремного сходу. Там упродовж місяця вони пильнували порядок у зоні АТО. Удома вояків зустрічали як героїв із почестями. Від керівництва їм дісталися вітання та цінні подарунки. Владці пообіцяли правоохоронцям ще й матеріальну винагороду. Я перестаю повторювати слова вдячності за вашу мужність, відвагу і витримку. Дуже сподіваюся, що найближчим часом ситуацію вдасться стабілізувати, як спочатку розбудову нової, існує вільної, незалежної, демократичної України.